Каймакан Рифат, Айвасиль, Ялта. Будь ласка, ваше питання. Значит, вы знаете, я недавно ездил тоже в Украину, и часто слышу такое выражение, что дать татарам, не дать татарам. А вопрос, может, не так стоит, потому что, надо сказать, нужно вернуть украденное, восстановить то, что было изменено, понимаете? Во всем мире цивилизованном, вот, жертвам геноцида, когда фашистская Германия евреев в лагерях сжигала, или какие-то другие народы, какие-то несправедливости происходили, они до сих пор, Германия, выплачивает какие-то компенсации. Понимаете? Поэтому вопрос нужно ставить так, что вы должны помочь нам вернуть то, что незаконно было забрано, восстановить название населенных пунктов, вернуть имущество, которое было забрано, а то, что невозможно вернуть, это должно быть компенсировано. Все, спасибо вам большое. Дякуємо вам за дзвінок. Я хочу нагадати, що з 1987 року ще колишній з'їзд Рад СССР було прийнято закон про реабілітацію кримсько-татарського народу, яким була передбачена програма, союзна програма реабілітації повернення на батьківщину. Якщо я не поможе, там я в цифрах якихось помилюсь, але з 1991 року з цією проблемою Україна один на один. І все, що могла, Україна в цьому плані робила. А Україна частково є спадкоємцем Радянського Союзу. Це треба розуміти. І тому на сьогоднішній день, якби мене запитали, як цю проблему вирішувати, насправді її має вирішувати весь пострадянський простір, бо він в своїх співвідношеннях є спадкоємцем Радянського Союзу. А найбільше це має бути Росія, тому що це робилося сталінським режимом. Це перший момент. Другий. Те, що стосується назви, це само собою зрозуміло. Про це і мови немає. В тому числі законодавство відповідне має бути прийнято. І тут навіть проблема в тому, що очевидно, що з часом розвитку економіки і так далі, це питання постійно буде стояти. В 1997 році з моєї ініціативи в Верховній Раді проходили читання, де ми обговорювали. І в зв'язку з тим, що на той момент Україна була в складному економічній ситуації, то тоді було прийнято рішення там компенсувати і надавати і землю, і робити якісь виплати. В бюджетах України, починаючи з 1996 року, ці кошти постійно зростали. До того там була якась стала сума, після того вони постійно зростали. Я наполягав на тому, щоб як можна більше татар залучали до апарату. Більше того, треба було у 96-му році прийняти той закон, який я пропонував. От, скажімо, 1 400 000 населення було в Криму, там 400 000 кримських татар. Оця квота мала бути забезпечена в усіх представницьких органах. Там в Бахчисараї більше кримських татар, значить в органах самоуправління, в органах виконавчої влади мало бути більше кримських татар і так далі. Відповіді на ці питання вже давним-давно сформовані. А чого це не робиться? Так, наприклад, як і зараз. От невже важко було за ці 6 років створити, умовно кажучи, парламент Криму, уряд Криму, який би працював на території України і оформляв питання щодо спадку майна, народження, одруження, здійснював цивільне оформлення. На жаль, це не було зроблено. А це, в свою чергу, впливає на речі, про які ви говорите. Внесення змін в Конституцію, конституювання прав. Тому що виходить зараз? Дуже коротко. Кримські татари двічі гнані. То в Радянському Союзі, тепер Росія захопила Крим, анексувала. Знову частину кримських татар витурили з батьківщини. Це дуже небезпечна річ. Я все-таки сподіваюся на те, що та декларація, яка була вручена кримським татарам в Вашингтоні, в Держдепі, оце є початок відповіді на питання.